Перед входом в приміщення тернопільського дошкільного закладу номер 9 зібралася частина колективу дитсадка, інші залишилися дивитися за дітьми і батьки вихованців. Зібралися, кажуть, аби не пустити сюди колишнього керівника Орисю Марчевську. Розповідають, минулого року через дисциплінарні догани жінку звільнили з посади завідувача, а 5 травня цьогоріч рішенням суду їй місце керівника повернули. Її тут ніхто не чекає, тут ніхто не радий, тому що така, яка в неї була поведінка в садочку, як вона знущалася з вихователів, обзивала наших дітей тварями і ублюдками, як вона погрожувала всім звільненням, вихователі кожного дня ходили, плакали. Ми не хочемо такого керівника в садочку. Постійно були крики, вона взятки брала. При поступленні дітей вона завжди 300 гривень добровільні внески, 350, все батьки самі купляли, все батьки робили, а в кінці виявилося, що їй ще мають платити компенсацію. Це є ненормально. Тим більше в 67 років її поновили на роботу. Це, я не знаю, це того суддю треба перевіряти і управління, і всіх, бо тому що це ненормально. Це не є нормально, коли вихователь приходить в групу з самого ранку, і він вже на взводі, бо завідувача прийшла, обізвала всіма матами, які тільки може бути. При дітях, при батьках пообзивати і батьків, і дітей. Це не є нормально в педагогічному колективі і в садочку, зокрема. 10 місяців обов'язки завідувача дитсадка виконує одна із вихователів закладу. За цей час, кажуть, і працівники, і батьки стало краще в усьому – від організації харчування дітей до облаштування подвір'я дитсадка. Нас не визивали ні в суд, ні вихователів, ні батьків, ніхто не прислухається до нашої думки. Як так може бути, що ми всі говоримо, а нас навіть ніхто не чують, навіть не хочуть нас вислухати. Ми пишемо, навіть не читають. Вона має докази, вона має папер, а наші слова, наші докази, нас чому нас не чують? Як ми могли б прийняти рішення? Ми всі чекали, хоч когось з нас, працівників, покличуть суд. Нас нікого не запросили, нас поставили перед фактом. Миритися із рішенням суду не збираються. Люди зібрали підписи, а також підготували від себе звернення. Чи не у всі структури – від керівництва міськради, управління освіти й до судів і прокуратури. Ми, колектив ДНЗ, попрацювавши весь рік без Марчевських, відчули багато позитиву. Майже рік часу колектив прожив у спокої і згуртованості. Ми з радістю і задоволенням йдемо на роботу, знаючи, що нас ніхто не образить і не обізве. У садочку відчувається позитивна психологічна атмосфера. Люди сумлінно виконують свої обов'язки і задоволенням йдуть на роботу. Тому ми, працівники дошкільного навчального закладу номер 9 міста Тернополя, просимо вас не допустити повернення Марчевської Орисі Іванівни на посаду завідувача у наш заклад. Працювати під старим новим керівництвом відмовляються. Працівники написали заяви на звільнення. Всі працівники, всі, скільки їх є, працює, всі готові піти з роботи. В управлінні освіти міста кажуть, самі здивовані із рішення суду. Запевняють, у липні 2014 року, отримавши скарги від колективу тернопільського дошкільного навчального закладу номер 9, провели свою перевірку. З розпорядження міського голови перевіряли роботу також внутрішнім аудитом міста. Крім цього, окремо приїжджала державна інспекція. Наслідки перевірок – дві догани та звільнення. За неналежне виконання своїх службових обов'язків щодо недотримання педагогічної етики як керівника закладу і за систематичне порушення без поважних причин своїх службових обов'язків. Нині на виконання судового рішення в управлінні освіти вимушені були видати наказ на поновлення Орисі Марчевської на посаді завідувача дитсадка. Але я хочу наголосити на тому, що коли буде рішення суду нам подано, ми подаємо апеляцію, подаємо заяву в апеляційний суд. І надіємося, що правочинство, суд прийме рішення правильне і буде почута педагогічна громадськість і батьківське. Від рішення суду 5 травня минуло два дні, втім жінка на місце роботи не з'явилася, що може стати підставою для нового її звільнення з посади, на що відкрито сподіваються протестуючі. Побачаємо, мілюська!